Відтепер у Косові діти лікуватимуться у реконструйованому приміщенні. Тут урочисто відкрили післяремонтне дитяче відділення. Загалом, кажуть лікарі, медицина у районі на високому рівні. Наступним кроком буде ремонт ще одного відділу центральної районної лікарні. Репортаж наших кореспондентів. Відроджуючи медицину, показувати приклад іншим. Косівщина – регіон, де швидкими темпами розвивається медична галузь. Як приклад, вже за рік тут реконструйоване два відділення центральної районної лікарні. Останнім, розповідають лікарі, відремонтоване дитяче відділення. Крім ініціативи та коштів районної і обласної влади, до справи залучали і місцевих підприємців. Капітальний ремонт, починаючи від заміни вікон, аж до цегли була обдерта штукатурка. Все по-новому штукатурилося по європейських стандартах. Відремонтоване відділення розраховане на 40 пацієнтів. Крім цього приміщення, досі діти лікувалися у Яблонівській лікарні. Реконструкція, стверджують медики, тривала близько 2 місяців. За цей час тут вкладено більше 500 000 гривень. 3 палати були на одне ліжко, і інші палати були на 5-6 ліжок. То ви можете собі уявити. Тепер у нас є 3 палати на 2 ліжечка. Скільки там? 6 палат на одне ліжко. І ще одна палата у нас зроблена на одне ліжко. Це, з одної сторони, це ВІП-палата. Цей корпус, як був зданий в 83-му році, побудований, і дитячий відділ тут організували, то з того часу практично капітального ремонту не було. Було так своїми силами, щось підмальовували, щось підфарбовували. Приміщення – це добре, але потрібне ще й обладнання, якого наразі не вистачає, скаржаться люди в білих халатах. Досі доводиться користуватися апаратами, які знаходяться у районній поліклініці. Ми маємо апаратуру, але бажано мати ще конкретно для дитинства. Ну, то нам дуже хотілося мати електрокардіограф для дитячого відділу, би ми мали у відділі, бо тому що часто поступають в ургентному порядку, коли треба діагностувати і в нічні години. Вже декілька років на медицину в Косівському районі витрачається чимало коштів, каже голова районної державної адміністрації Ярослав Шинкарук. У кризовий час доводиться знаходити таких робітників, які б працювали авансом, а за час реконструкції відшукувати потрібні кошти. Така система досі збоїв не давала. Це єдиний спосіб, каже посадовець, непростий час відроджувати гірський район. Коли я доповів, що ми будемо починати у борг працювати, Миколай Васильович тоді запевнив, що допоможе. Ми відшукали відповідну бригаду, і вони повірили нам на слово. Ну, на сьогоднішній день ми з ними повністю розрахувалися, і по більшості об'єктів ми сьогодні так і працюємо. На черзі розширення терапевтичного комплексу. Роботи повинні розпочатися вже незабаром, кажуть косівчани.